Йдучи в похід з цим ліхтарем, можете не перейматися про те, що він розрядиться. Темою сьогоднішнього відеоогляду буде динамо-ліхтар від виробника Кемпінг моделі SB3075. Однією з особливостей ліхтаря є те, що він повністю позбавлений можливості заряджатися від мережі та використовувати батареї, так як в ньому розміщена динамо-машина. Це і є його зарядний пристрій. При прокручуванні ручки динамо-машини в одному напрямку відбувається зарядка ліхтаря. Безперервне обертання на протязі однієї хвилини дає заряд енергії на 20 хвилин. Прокручування динамо-машини бажано проводити при вимкненому освітленні ліхтаря. Також за допомогою цього генератора можна зарядити мобільні телефони, GPS-навігатори та інші пристрої. У виробництві використовується остання версія перетворювача енергії, яка відрізняється не тільки збільшеним коефіцієнтом корисної дії, але й збільшеним терміном служби – близько 5 років. Окрім ручної динамо-машини, на ліхтарі присутній компас, який не завжди вірно відображає інформацію та, скоріш за все, виконує більше декоративну функцію. Також на корпусі є міцний карабін, завдяки якому ліхтар можна повісити на рюкзак або пояс. Корпус ліхтаря виконаний з міцних екологічно чистих матеріалів і не забруднює навколишнє середовище. Хоч і водостійкість на корпусі присутня, ліхтар все одно не повністю захищений від води, тому не бажано перевіряти його роботу під водою. А якщо вже так трапилося, що ліхтар випадково впав у воду, його можна просто висушити, і він далі продовжить працювати. Зі свого досвіду можу сказати, що ліхтар працює при активному використанні вже 3 роки, без жодної поломки. Потужність світлового потоку ліхтаря, звісно, залишає бажати кращого. Та й повністю зарядити мобільний пристрій від цього генератора вам навряд чи вдасться. Але в складних ситуаціях, при повній відсутності електроенергії, він допоможе зарядити ваш телефон, щоб зробити один дзвінок. Придбати його чи ні, вибір залишається, як завжди, за вами.